вам знімає. Знімає. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Що вони з нього хочуть? Скажи, старостик. Стасик, вони тебе поздравляють? Саша? Пошли там папа тортики Стасику зараз привіз. Тортик, іди. Держи пакет. Ого, як же він його подержить? Зараз він його это. Так, пакет на пол. Давай, на землю. Став. Почемка вони вже. Короче, за все это заплатил 111 гривен. Трохи є. Надіюсь, що він хоч білий буде. 60 з лишнім кавун. Кавун. Кавуна. Ну, пошли я так з латочком знесу. Давай. Ну, де я кавуни візьму, а ти бери. Де кавун? Де кавун? Де? Тихо. Ніде, Артур. А в тебе зверху воно стається торт. Я бачу, я скажу, що сюди вбрати. Торт і триню. Артур. Він вже втік. Закрить? А от і Стасові тортики. Так, на одному написано «З днем народження», на другому написано «Стасик», тільки чогось букву «С» машиною приставили. А так-то класно, гляньте, і машина, і світлофор. Красота. А третій тортик – 2 роки. І качечки. Мама, де папа? В общем, ми чого такі тортики взяли цей раз багато, бо ми хочемо їх зробити на дегустацію, так як, ну, от наша рубрика, і ми хочемо зразу їх зробити дегустацію для нашої рубрики і Овруцького хлібзаводу торти, ось так. Лисичка! Чую, чую. Нравится? Будеш сьогодні їсти машину? Так. А я лисичку. Твої тортики, Стасик? Да. Цыпленки. Тут. Но есть цыпленки. Там цей тортик будеш? Да. Хорошо, я запомнила. Я взяла лисичку. Коли підемо із мороженого, це з папою, а це... І цю торт? А це... Торт? Мама, мама, дивися, це... Стасик прийшов на іменинне морозиво. Да, Стасик? Давай я сфоткаю твоєму бантику. Так. Давай? Так. Подивись на мене. Подивись на мене. А то. Сі-сі. Давайте. Стас, дивись сюди. Дивися, мама зараз сфоткає, да? Стасик, ти з'їв морожено? Так. Да. Вкусне було? Так. Да. То в Стасіка ще й бачите? Нічого, що майка, зато бантик. Да, Стасік? Там. Це тобі Оля подарила? Він сам відкриває. Шоколада. Відкривай. Мама, диви. Угу. Відкрити? Да. Відкривай. Я Стасик відкриває. Доставай. Є. Це можна у мусор. А це що, його їсти треба? Так. Стасик. Це його їсти треба? Так. Подожди, а що з ним робити? Стасик. Два. А там таке теж всередині є, так? Давай, я тобі зламаю шоколад. Хай сам. Зламаю шоколад.
мама. Ешь. Ешь шоколад, ешь. Ешь шоколад. Сейчас упадет шоколадка. Там. Наверное, вкусный шоколадка. Наверное. Всегда вкусно было. Доставай. Я держу, щоб в тебе щось буде падати просто. Доставай, Стасик, ігрушку. Да. Відкривай її. Ні, це не їсти, Стасик. Стас, це не їсти. Вот. Оце її. Це ж мені. Їж, Стасик. Стасик, дай чуть-чуть всім попробувати. Дасиш чуть-чуть? Артуру чуть-чуть. Стасик. Акуратно. Стасик. Дасиш чуть-чуть Артуру? На попробувати. Він вже як це. Стасик, дай чуть-чуть Артуру конфетку. Дай трошки Артуру конфетки. Дасиш мені. Дай Артуру вкусити. Так, вкусить тобі дають. Так, і Ростику дай вкусити чуть-чуть. Давай Ростику вкусити. Ростик, так. Дай Олі вкусити теж. Ростик. На, Стасик, тебе вот Стасик. Стасик, дай Олі вкусити. Стасик, дай Олі вкусити. Зі всіма надо вкусити. Так, і Саші дай вкусити. Вкусний шоколад. Все, молодець, умнічка, все, доїдай. Все, Сашу... Ти дмухнемо. Давай дмухну. Давай постав. Я воно не крутиться так. Ми вже прийшли додому. Купили, ось я приготовила, зараз поставлю запікатися рибку. Бо потім ще курочку, от я теж замарінувала. Рибку я буду скумбрію із як він зветься, з лімоном. І от я замарінувала курочку тут з приправою. Да, 300 років вже не марінувала нічого в майонезі. А сьогодні вже в майонезі. От так от. Обично я курку прямо на суху кладу в пакет. Цей ж для запікання рукав. І воно прекрасно пускає сок. А це захотілося чогось із приправами і з майонезом. Так що печемо з приправами і майонезом. І рибу. І це от у нас буде такий святкова буде вечеря така. Стасик, Стасик, папа тобі подарки несе. Бачиш, тут не подарок. Сугненькая у меня штука есть. Смотри. Хороший вентилятор. О, дай мне. Дай мне. Это вам не брать. Ставишь мне так. Ставишь мне так. Один раз. Я. А мне? Я. Гля, це ти ним уже вимазався в масло, чи що це? Тільки що дала чисту футболку. Ну, а де? Мой, так, сам. Стасик, тобі подарки надо? Чи не надо? Перший подарок. Стасик, це тобі подарки передала бабушка Тома. Стасик, він не поняв, що ви хочете від нього. Стасик. Стас, дивись, що тобі Артур дає. Ти музику хочеш? Так. Ні, без музики. Ходи сюди, бо зараз будуть авторські права. Дивись, що тобі Артур дарить. Глянь. Він взагалі не розуміє, що ви від нього хочете. Глянь, Саш, на нього. Саш, бери колонку. Чувак не в темі. Відкрити тобі? Да. Зараз давай. Ми візьмемо Сашу, іди принеси миску. Я і набери в неї, Сара папа принесе. Зараз поіграємо в таку ігру, да, Стасик? Да. Ми будемо плачити. Поки відра розбирайте. Які відра? Круто, Стасик, да? Ти будеш ловити рибку? Ото то. Стасик, дивись, що тут у тебе є. А ну, Сашу, ходи, йди, ну. Не, оце розпаковую, а я це розпаковую. Ось. Відкрити тобі? Вот, давай, відкриємо. Зараз вот. Папа принесе водичку і ми тобі покажемо, як цим грати, хорошо? Да. От. Що? От для мене таке. Це дуже благий він, помніш, мама? Ага. Не благий він. Да, там закручується.
Да она вам мама. Смотри. Один в голове. Да, о, на роте. Смотри. Та-дам! Зловив в рыбку, опа-на. Стасик. О, давай кисти. Мене я пробую. По-моєму, він взагалі не в темі. Ну, да. Бачиш, мам, на його лице? Такий, типа, і чо? Дай я попробую. Зараз попробуєш, Ростик. Ну, Стасику це подарок. Правда, Стасик? Ой. Пап. Поможи, пап. Давай, давай, що це получиться. Ой. Да миска, Саша. Слухай, це дельфін точно з магнітом? Да, да, вон же він на роті, да, на носі. Вон я бачу. Вон у рибки я бачу. Стасик, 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 Стасик. Ти поймав озеро. Отак, держи. Короче, Стасик рибу ловить, да, Стасик? Давай, Стасик. Так він її почерпить. Давай помагайте йому всі. Та-дам! Помінялось море, да, Стасик? Море помінялось. Оце, кстати, можна буде, як він буде купатися, то давати йому рибку. І віхай він ловить її, да? Що, Стасик? Ту кастрюлю? Так тут ловить. Вже в Стасіка все забрали. І гуляють самі. Да, Стасик? Артур, віддай Стасику. Він рибку просить. У мене він попросить. Просить, туди він. Знаєш, що йому? Та що він просить, то ти йому даєш. Ти що не поняв? Не поняв. Грабельки в тебе? Так. Вже завтра підемо в пісочок гуляти. Вже сьогодні не будемо лізти в пісок, добре? Це черепашку завтра з пісочка зробиш, добре, Стасик? І лопата в тебе нова. Ти завтра підеш в пісок гуляти? От така наша курочка вийшла, та, що ми запікали, шикарна. Наша рибка. А це з лимоном. Ну, цей раз з лимоном зробили. Там у нас є огурці і помідори. От такі є ми обжори. Все, всі взяли вилки? Що? Ну. Або що? Мені теж вилки, дівчатка. Що, Стасик, будемо їсти? Так. Сашух, сідайте їсти. Можна ми спочатку повиступаємо? Давайте ми поїмо, а потім будемо виступати. Стасик, куди будемо їсти? А вони хай як хочуть. Ходи до мене. Що, я вибрала рибку. Мені треба рибку вже. Ну що, вкусна риба? Ростик, вкусна рибка? Ну старайся, обрізай. Вот попа. Ні, то голова там. Попа ось з цього боку. Вот, вот. Ні, попа з цього. То шия. Оди ти. Стасик, Стас, загадаєш желання? Мамо, хто? А то не ждем. Мамо, хто ж таке зробив? Не упирай. Чуть-чуть, щоб розстояння було. Стасик, їж. На машину. Чекай раз. Бери. Бери тортика, візьми машину, ми тобі на тарілочку покладемо. Їж тортика, бери. Ротом прям кусай. Кусай. Отак. Ну він культурний, йому тарілка треба. Їж. Їж. Так, кусай тортик. Так, отак бери. Отак ото все. Бери і їж. Ну, я кусаю прям. Ось так, кусай. Лимоном. Останку. Кусай, дивись, що я кусаю.
Давай, кусай. Бачите, тільки примір показати і все. Короче, не хоче Стасик. Хоче вилку і тарілку, да, Стасик? Ось, на тарілку. На машинку їж. Мені так даже лучше. Їж машинку. Оля, Оля. Ще тут для Стасика концерт приготовили. Зараз будуть виступати. Стасик, тут для тебе концерт приготовили. Ти будеш концерт слухати? Так. Да. Да? То ходи. Мама. Тобі нравиться твій подарок? Так. Ой, що ж так? Вава в тебе. Ага. Дорогі друзі, у нас сьогодні свято. День народження нашого Стасика. Вам тут сподобається. Ми будемо співати, танцювати і розказувати вірші та побажання. Ну що, почнемо? Зараз Оля і Артур проспівають пісню. Стасик, це все для тебе. Стасик, ми тебе поздравляємо з днем рождения. Ти чуєш? Тебе поздравлять? Поздравляю тебе. О, давай бабусі Томі позвони на минутку ще. Іди ще папа тебе поцьомає поздравить. Чуєш?